Міністр охорони здоров'я Максим Степанов поборов коронавірус. Про це він повідомив сам на брифінгу, який уперше за останні два тижні провів поза домом. А статистика захворюваності на ковід невтішна. Україна встановила новий рекорд – понад 16 тисяч інфікованих за добу. При цьому 184 пацієнти померли. Більше ніж 1500 ушпиталили, а побороли недугу майже 9 тисяч. У лідерах за кількістю інфікованих – Київ, Харківська, Одеська та Львівська області. Отже, спочатку пандемії на коронавірус захворіли більше ніж 709 тисяч людей. Протиепідемічні заходи – це самий дієвий спосіб боротьби з епідемією, боротьби з зростанням кількості інфікованих. І тут дуже проста логіка, дуже простий механізм. Ковід передається повітряно-крапельним шляхом. Якщо люди між собою не контактують, то і знижується ризик інфікування. Як наслідок, зменшується кількість людей, які можуть захворіти на COVID-19.